Сьогодні тут проходить двохденний тренінг для операторів служби 102 та диспетчерів з тематики протидії та запобігання домашньому насильству, конкретно реагування якраз операторів 102 на випадки домашнього насильства, гендерно замовленого насильства. Якраз оператори служби 102, потім диспетчери є першою ланкою, яка зіштовхується з даною проблематикою, першою ланкою, яка отримує виклик у випадку домашнього насильства. Тому таке навчання є дуже важливе з метою якраз належного реагування держави на випадки домашнього насильства, зупинення акту домашнього насильства, далі роботи вже із постраждалою, із кривдником і притягнення кривдника до відповідальності у разі потреби. Вважаю, що тренінги такого характеру є надзвичайно важливими і потрібними для працівників поліції, так як вони пояснюють нам, як діяти в тих чи інших ситуаціях, не тільки суто теоретично, а як на практиці використовувати. Ми отримали надзвичайно великий багаж знань по частині кваліфікації подій стосовно сімейних насильників, стосовно сімейних сварок. Тема дуже цікава і вона є пріоритетна і нова. І в першу чергу хотів би вам сказати велике дякую, що ви допомагаєте зрозуміти поліцейським, з чим вони повинні мати справу і як до цього відноситись і з якого боку до цього підходити. Бо домашнє насильство, насильство в сім'ї, гендерна нерівність – це є нова ситуація. Вона якби проблема стара, але підхід поліції до неї новий. І поліцейський повинен в першу чергу знати, як з цим спілкуватися, потім вже як поступати. І дуже великий вам за це дякую. Сертифікат вручається Ноняк І.Б. і Кіндрацький А.Р. А ми маємо активну підтримку. Боліновський В.В.